Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. В інтернетах зараз активно обговорюється така теорія. Мовляв, в зв'язку з перемогою Байдена вся ОПА, весь обслуговуючий навіть персонал нашої півшостої владної верхівки терміново і невідкладно хотів заникатися по бункерах, щоб уникнути доїдання справи по Байдену, що вважалося ще буквально кілька місяців назад такою, що принесе в їх життя радість і мільярди, а тепер від неї треба якнайскоріше позбутися, бо Держдеп візьме за п'яту точку і міцно скрутить те, чого в цих політиків під нею ніколи не було, тобто бейці. А щоб таке ухиляння від відповідальності не здалося боягузтвом, ОПшні лікарі всім їм зробили лікарняні, в яких написали вельми популярний зараз діагноз – ковід. Тобто всі ці люди вирішили просто уникнути відповідальності. Я не є прихильником цієї теорії з двох причин. По-перше, ховатися по бункерах зазвичай звик керівник сусідньої держави, бо вони в нього є. Наші в таких випадках кудись літять. В Оман, в Буковель, в Австрію, не знаю. І друга причина, з якої я не вірю в цю теорію. Щоб так зробити, треба мати яку-не-яку чуйку і розуміння, чого не можна сказати про наших можновладців. Тож я певен, що вони банально одне-одного просто перезаразили, ото й уся теорія. А щоб відволікти від розмов про це, ввели карантин вихідного дня. Бо в першому випадку народ обговорював би лише їх. А тепер всі обговорюють, що робити з вихідними, куди піти, куди податись. В епіцентрі всі охочі відпочити не вмістяться, звичайно. А всі інші зони для масового відпочинку по країні тепер мають бути закриті по вихідних. Куди йти відпочивати, я порадити не можу, звісно. Якась частина країни, скоріше за все, буде передивлятися улюблені моменти з виступів кварталу або сватів. Ну, хоч поржать же ж. А підписники Пенса, певен, займуться чимось корисним. Відпишіться в коментах, до речі, чим саме? Риболовля, гриби, будівництво дачі, ремонт машини? Куди дівати стільки часу будете, люди? А я поки озвучу кілька дотепних думок про відносини двох країн, одна з яких ще донедавна вважала себе наддержавою, але була спіймана на вивозі українських унітазів з українських же кораблів, та й не тільки на цьому, а інша держава. А справи у іншої держави не настільки кепські, втім казати про радість радісну теж якось язик не повертається. Роздивимось. Американська сага триває. Ім'я переможця на президентських виборах відомо – Джозеф Байден. Але його перемога повинна бути сертифікована окремими штатами і підтверджена колегією виборців. Так себе підстраховує американська система, доводячи справу майже до абсурдності. А поки 45-й американський президент Трамп не збирається поступатися Байдену Білим домом, сподіваючись відсудити у нього перемогу, хоча в успіх затії вже не вірять навіть його соратники. Американська система довела, що здатна забезпечити перевибори влади. Тепер їй доведеться пройти через випробування кризою транзиту цієї влади. До 20 січня 2021 року, коли новий президент США повинен вступити на посаду, Америці доведеться пережити чимало тривожних хвилин. Трамп готовий залишити після себе мінне поле, щоб із задоволенням спостерігати, як на ньому буде підриватися його наступник. Якщо не я, то хоч потоп. Світ не спить ночами, стежачи за американською рулеткою не через порожню цікавість. Світ не спить, бо залежить від Америки. Ця країна – стрижень глобального порядку. Америка чхає, а світова спільнота відповідає конвульсіями. Тим часом американські вибори – не тільки боротьба двох дуже літніх людей за владу. Ми побачили зіткнення двох моделей розвитку – націонал-консерватизму і ліберального глобалізму. Зіткнення перетворюються в соціальний, расовий, гендерний конфлікт. Америка, розгубившись, зупинилася, разом з нею застигла і решта світу. Іронія в тому, що Сполучені Штати Америки були згуртованим суспільством з чіткою траєкторією в період протистояння з СРСР. Після відходу Радянського Союзу здавалося, що настає епоха американського порядку. Але раптом, в зеніті своєї могутності, Америка почала втрачати драйв. В останнє десятиліття США почали скидати з себе свідову відповідальність, відповзаючи в раковину. Виявилося, що гегемонізм – важка ноша. Трамп завершив цю втечу, проголосивши принцип «Америка понад усе», що означає «ми плюємо на всіх і гори все вогнем». Поразка Трампа не означає відхід зі сцени консерватизму в націонал-популістській обгорті. Близько 70 мільйонів американців, які проголосували за Трампа, залишаються базою для курсу «а нам плювати». Американські спостерігачі застерігають, що новий лідер консерватизму може виявитися більш підготовленим до влади, ніж Трамп.
Америка опинилася перед вибором, який вона не може зробити. Вибір одного напряму означає поглиблення розколу, перемога однієї сили посилить опір іншої, тому Байден стоїть перед завданням побудувати міст між двома ворогуючими Америками. Байден вже дав зрозуміти, що буде рухатися до середини, запозичуючи ідеї як лівих, так і трампістів. Так він заговорив про зовнішню політику для середнього класу, яка повинна створювати умови для добробуту пересічного американця, а не для розжирілих корпорацій. А це породжує загрозу для неолібералізму та глобалізації. Сьогодні, кажуть радники Байдена, глобалізація працює на Китай, і Америка не повинна повторювати дурниці про вільний рух капіталу і товарів. Ще одна ідея Байдена – зміцнення демократії, але не за рахунок експансії, а через зміцнення інститутів всередині країни і консолідацію ліберальної спільноти. Звідси його ідея саміту демократії. Байдену доведеться прислухатися до лівих прогресистів. Так, вони виступають за міжнародне антитрастовське законодавство і ліквідацію офшорів. Вони хочуть, щоб світ прийняв закон про корупцію в Америці за кордоном. Можна собі уявити, який опір викличуть спроби піти по такому шляху у бізнесу, який звик оперувати в сірих податкових зонах, і у західної еліти, яка обслуговує інтереси клептократичних держав. Байден каже нарешті про повернення США до світового лідерства. Як нація, ми повинні довести світові, що Сполучені Штати знову готові до лідерства. Але радники уточнюють. Мова йде всього лише про прагнення бути першими серед рівних. Коротше, лідерство без диктату. При розколі в демократичній партії і впливі республіканців у Конгресі стати новим Рузвельтом Байдену буде складно. Йому доведеться працювати зі зв'язаними руками, але якщо йому вдасться стати психотерапевтом, який пом'якшить запеклість політичної боротьби в країні, це буде вже удача. А якщо все ж неймовірне і майже неможливе, Трамп залишається. Тоді будемо сподіватися, що Америці вдасться подолати конфлікт своїх двох непримиренних половин і не піти в рознос. Поки Америка лікує свої внутрішні травми і розбирається з собою, весь світ буде трясти. Часу Америки для переосмислення себе і консолідації небагато. Бо Китай – єдина цивілізація, яку не зупинила пандемія, буде заповнювати вакуум. Причому у Китаю більше інструментів впливу, ніж було у Радянського Союзу. Китай діє більш вправно, проникаючи в пори західного суспільства і оплутуючи його економічною залежністю. Втім, Америка не перший раз проходить через кризові часи. І кожного разу вона виходила з них, підтвердивши здатність себе регенерувати. Американці завжди знаходять єдине вірне рішення після того, як перепробують всі інші. Це говорив Черчилль. Америка навряд чи знайде самоствердження в ізоляції. Глобальне лідерство – перевірений засіб її існування, так само як державність є засобом існування російської системи. Але Америці потрібно повернути довіру світу, включаючи її союзників. Сьогодні позитивно ставляться до Америки тільки 24% бельгійців, 26% німців, 31% французів, 41% британців. А що очікувати Росії від Америки, яка шукає свою істину? Недовіра один до одного, відсутність серйозних спільних інтересів, слабкість економічної зацікавленості – все це не дає підстав говорити про можливість потепління в цих відносинах. Нормальність цих відносин – це здатність Москви і Вашингтона контролювати взаємну недовіру, не доводячи справу до конфронтації. Лише така нормальність можлива зараз. За будь-якого американського президента. Найгірше, що Москва може придумати – дражнити Америку гопництвом. Найменше, чим Америка може відповісти – це введенням в дію своїх відкладених санкцій з пекла. Такі нації в момент, коли вони проходять через випробування, не варто дратувати. Для Росії настає складний момент. Ні, не тому, що Сполучені Штати Америки мають намір з Росією ворогувати, а тому, що Росія більше не є для Америки пріоритетом. Проблема в тому, що через відносини з Америкою Росія забезпечує своє самоствердження. Як тут уникнути закомплексованості? Бережіть себе, підписуйтесь на Пенса, тисяйте у червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, репост, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.